використати, будь ласка. 35 літра. Нормально. Добре, щасливим дороги. На в'їздах у Тернопіль блокпости. Щоправда, поки лише два. Один на Миколинецький, інший біля Збаразького кільця при в'їзді зі сторони Хмельницького. Водіїв зупиняють та міряють температуру у рамках протидії поширення коронавірусу, поки усі водії здорові. Всіх нормальна температура. Всі здорові. Так, якщо, всіх норма. Якщо буде зараз температура, що робите в ваші дії? Якщо субфебрильна, ми оформляємо журнал, а якщо вже більша температура, 38 і вище, ми даємо направлення, викликаємо швидку, і тоді швидка вже їх забирає. Зупиняємо шини іноземних номерних знаків, так само на інакших регіонах і фури. Більше звертаємо на іноземні номера. Загалом передбачено облаштування 10 подібних блокпостів при в'їздах у місто, каже заступник міського голови Тернополя. Із понеділка запрацюють іще 3, пізніше за потреби ще 5. Чернівецька область взагалі з сьогоднішнього дня обмежує в'їзд-виїзд в область. І якщо знову таки, ми повинні розуміти, що готуватися до найгіршого, якщо будуть самі такі погані сценарії, можливо, взагалі буде припинений рух автомобільного транспорту, навіть приватного по дорогу. Є патрульна поліція, повноважені особи, працівники поліції, дорожні знаки, які відповідним чином зобов'язують водія зупинитися. Оце найважливіше. Зауважимо, за словами поліцейських, водій має право відмовитися від температурного скринінгу. На Тернопільщині другий летальний випадок від коронавірусу. Напередодні у Козівській районній лікарні померла пацієнтка, в якої був лабораторно підтверджений COVID-19. На жаль, в області маємо другий летальний випадок. Жінка з міста Козови, 56 років, під підтвердженим діагнозом COVID-19 перебувала на лікуванні в стаціонарі. На жаль, раптове погіршення загального самопочуття, реанімаційні заходи, врятувати жінку не вдалося. Померла ще 30 березня, поступила у Кузівську райлікарню зі скаргами на здоров'я. Пізніше у неї підтвердили коронавірус. Стан жінки був важкий, у неї розвинулась пневмонія. Її підключили до апарату штучної вентиляції легень. Відомо, що ні з ким за кордону вона не контактувала. Загалом від початку епідемії на Тернопільщині померло двоє людей: 68-річний чоловік з Монастириського району і 57-річна жителька Козової. Кількість інфікованих коронавірусом у нашій області станом на 3 квітня становить 114 осіб. В Україні майже 1000 хворих, у світі кількість випадків COVID-19 перевищила мільйон. Лікарні Тернопільщини, у яких мають надавати допомогу хворим на коронавірус, сьогодні перевіряють. Інспектує медичні заклади заступник міністра охорони здоров'я і головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Нещодавно я спілкувався з керівництвом, з адміністрацією Монастирської центральної районної лікарні, запитував про інформацію, що там звільнились медики. Інформація була не підтверджена. Медики при виявленні першого випадку написали заяви, на наступний день вони всі вийшли на роботу, відізвали свої заяви. Але щоб більш детально поспілкуватись із медичними працівниками, я сьогодні відбуваю до Тернопільської області, щоб подивитись на місці, як відбувається підготовка, які проблемні питання існують, і щоб поспілкуватись не тільки з офіційними звітами від керівництва області, від штабів, а й поспілкуватись безпосередньо з медичними працівниками, побачити проблеми на місцях і звірити, чи відповідають вони тим документам, які звітуються на національний рівень. Вже близько обіду головний санітарний лікар прилетів до Тернополя. Кілька годин у стінах облдержадміністрації відбувалася нарада. Після того Віктор Ляшко вирушив перевіряти лікарні. Нагадаємо, скандал виник на Монастирищині. Там люди підняли галас, стверджуючи, що у закладі не готові лікувати інфікованих пацієнтів. У списку скарг – брат апаратів штучної вентиляції легень та індивідуальних засобів захисту для медиків. Висновки перевірки будуть відомі після закінчення робочої поїздки головного санітарного лікаря України. Вирок ще не кінець. Вердиктом першої інстанції 11 лютого у справі смертельного побиття біля Алюру судова тяганина не завершилася. Засуджені не погодилися із винесеним покаранням і оскаржили його. Нагадаємо, обидва фігуранти резонансної справи отримали максимальні терміни згідно з інкримінованими їм статтями. Володимир Біляшевич – 7 років, а Сергій Терендах, якого суд визнав винним у нанесенні двох ударів, які для 20-річного Віталія Гнатишина стали смертельними, отримав 10 років тюрми. Обвинувачений Біляшевич хоче, щоб взагалі вирок йому скасували, і він
в зв'язку з тим, що він не погоджується з тим, що йому присудили термін 7 років, а обвинувачений Терендех разом зі своїм адвокатом Твердохлібом сказали і написали у апеляційній скарзі, що хочуть призначити новий судовий розгляд у суді першої інстанції стадії підготовки до судового засідання у повному складі, у новому складі суду. Ми зрозуміли, що хочу, щоб все починалося спочатку. Для постраждалих, батьків загиблого юнака, оскарження вироку було очікуваним. Проте вони не розуміють аргументів. Чим вони хочуть це мотивувати, я не можу зрозуміти. Через те, що достатньо зібрано доказів і підтримано як обласним управлінням поліції, також обласною прокуратурою, а також Тернопільським міськрайонним судом. І призначено їм термін покарання 7 і 10 років, а вони хочуть по-новому зараз починати цей розгляд з першої інстанції. Це означає, що в нас півтора року пройшло зовсім просто так. Ми проходили, зібравши досить доказові докази, що вони винні. А зараз все скасувати, починати все спочатку, ну ми не розуміємо такого, як це може бути так. І що вони хочуть цим допомогти? Це тільки для того, щоб продовжити сидіти Терендехові у СІЗО і все. Йому, напевно, вигідно сидіти в СІЗО із мобільним телефоном. Напевно, йому так краще, ніж вже отримати термін покарання 10 років. Сьогодні апеляційний суд вирішував питання запобіжних заходів для обвинувачених. Як і раніше, Володимир Біляшевич залишається під цілодобовим домашнім арештом. А щодо Сергія Терендеха, який ще з літа 2018-го у СІЗО, слухання так і не відбулося. У зв'язку з тим, що адвокат Твердохліб не з'явився, це захисник Терендеха, не з'явився сьогодні на судове засідання, тому судове засідання відклали сьогодні на понеділок 6 квітня. У зв'язку з тим, щоб на 10 годин, в зв'язку з тим, щоб продовжити продовження допоміжного заходу тримання під вартою. Тому що 8 квітня вже закінчується термін. 23 ж квітня в апеляційному суді мали б розпочати розгляд скарг засуджених. Дефібрилятор, два електрокардіографи та 10 пульсоксиметрів передали сьогодні Тернопільській лікарні швидкої допомоги представники благодійного фонду «Допомагати просто», заснованого Приватбанком. Усе обладнання призначене для інфекційного відділення лікарні, де зараз рятують хворих на коронавірус. Дефібрилятор, він буде переданий в інфекційне відділення сьогодні. Там до цього часу ми не мали ще дефібрилятора. Пульсоксиметри, ви розумієте, це надзвичайно важливі прибори, які повинні бути у кожного лікаря, у кожного медичного працівника. Електрокардіографи, два, це також серйозна підтримка для інфекційного відділення. Зауважимо, благодійний фонд «Допомагати просто» вже не вперше підтримує заклади охорони здоров'я, зокрема і міста Тернополя. Коли сіті планує світова пандемія коронавірусу, Приватбанк не зміг стояти осторонь від тернополян. Ми прийняли заклик міського голови до бізнесу допомогти, долучитись по можливості наданням того чи іншого медичного обладнання. Сьогодні ми з радістю хочемо передати медичне обладнання близько на суму вартість 800 тисяч гривень. Партнерські стосунки влади і бізнесу, особливо у сьогоднішніх реаліях, є надзвичайно важливими. Перемогти коронавірус, вважає міський голова Тернополя Сергій Надал, можна тільки спільними зусиллями. Кожного дня закупляємо нові предмети захисту, нові медикаменти, нове обладнання. Зрозуміло, що купити швидко обладнання тільки за бюджетні кошти в такій кількості є нереально. Тому просили долучитися всіх небайдужих підприємців, мешканців. І я дякую сьогодні всім підприємцям, які долучаються, всім благодійникам, які допомагають, тому що у нас є люди, які возять їду лікарям, є люди, які возять одноразовий посуд, є благодійники, які купляють обладнання. І сьогодні також хочу подякувати черговий раз соціально відповідальному бізнесу. Національна програма «Дихай разом проти коронавірусу» покликана акумулювати кошти банку та пожертви клієнтів безпосередньо на придбання обладнання для лікарень, які зараз в епіцентрі боротьби із COVID-19. Сьогодні вже вдалося зібрати загалом понад 32 мільйони гривень, половину коштів уже реалізували.
Це загальнонаціональна програма, долучитися до неї дуже просто. Кожен може зробити пожертву як на офіційному сайті, допомагати просто, так само і на офіційному сайті Приватбанку, а також в Приват24, це також дуже зручно. Буквально в два кліки можна здійснити перерахунок коштів. Мінімальна сума не обмежена, це може бути гривня, 10, 100. Кожен вже вирішує, яку суму він зможе перерахувати на фонд. Робота фонду, стверджує Юлія Хаєцька, повністю прозора. На сайті з легкістю можна переглянути розміри перерахунків і звіт витрат. Долучитися до програми може кожен на сайті Банку благодійного фонду чи через мобільну та веб-версію «Приват24». Від COVID-19 в Україні вже померли 23 людини. Зменшити поширення коронавірусу та кількість летальних випадків спробують посиленням карантинних заходів. Ми всі розуміємо, що жодних сил державних органів не вистачить, якщо ми не будемо самоорганізовані і не будемо виконувати всі рекомендації по дотриманню протиепідемічних заходів, які рекомендуються урядом. Ми будемо пропонувати і пропонуємо більш жорсткіший карантин, ми будемо пропонувати обмежувати мобільність людей для того, щоб планово і без великих навантажень пройти пікове зростання хворих на коронавірусну хворобу. Пік захворюваності в Україні тільки наближається, каже Віктор Ляшко. Тому потрібно негайно вводити додаткові заходи безпеки. Ми детально вивчаємо ситуацію, яка відбувається в країнах Європейського Союзу, і ми прогнозуємо, що найближчим часом нас очікує пікове зростання коронавірусної хвороби на території України. Тому ми і пропонуємо жорсткіші заходи. До слова, станом на сьогодні в Україні підтверджено 942 випадки захворювання. 19 пацієнтів одужало. Близько 500 осіб, які повернулися у Тернопільську область від початку карантину, підписали згоду на самоізоляцію. Дотримання цього режиму контролюють правоохоронці. Вони ж проводять профілактичні бесіди та роз'яснювальну роботу. У взаємодії з медичними працівниками здійснюється перевірка дотримання цими особами вимог карантину. Так, зокрема, поліцейські, не контактуючи безпосередньо з особами, які прибули за кордону і знаходяться на самоізоляції, встановлюють, чи дотримуються вони її вимог. Телефонують їм на домашній номер телефону в разі його наявності, спілкуються за допомогою відеозв'язку в різних месенджерах, опитують працівників житлово-експлуатаційних контор, ОСББ, сусідів та інших осіб. Проте, на жаль, не всі, хто повернувся додому, пам'ятають про відповідальність за недотримання умов карантину. Для громадян передбачений штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Так, працівниками поліції під час виїзду на повідомлення на території Козівського району виявлено особу, яка свідомо порушила режим самоізоляції і перебувала в громадському місці без засобів індивідуального захисту. На вказану особу складено протокол за статтею 44 позначка 3 Кодексу України про адмінправопорушення та скеровано до суду для розгляду. Нагадаємо, усіх українців, які повернулися з уражених коронавірусом країн, після 29 березня відправляють на обов'язкову обсервацію. Між самоізоляцією і обсервацією відмінність у тому, що самоізоляцію проходять зазвичай удома, а на обсервацію примусово відправляють у визначені для цього місця. У Тернополі місцем обсервації стане готель «Галичина», який готовий прийняти до 170 таких людей. Таке рішення прийняв сьогодні Тернопільський штаб для боротьби з коронавірусом.